Привіт, маленькі науковці. Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає моя асистентка Поліна Дмитрівна. Поліна Дмитрівна, скажіть, ми можемо продовжувати? Так, можемо. Дуже добре. От скажіть, ви любите газовану воду? Ну так, полюбляю. А як ви вважаєте, що в неї входить? І з чого вона робить? Я навіть не знаю. Я тільки знаю, що вона добувається з глибоких глибин. Ну це мінеральна якась вода, так? А ми з вами зараз спробуємо зробити газовану воду, але таку спеціальну, наукову, за допомогою сухого льоду. Ви бачите, зараз у мене ось тут знаходиться сухий лід. І сухий лід – це заморожений вуглекислий газ або двоокис вуглецю. Ось він в таких гранулах у нас знаходиться. І зараз ми за допомогою нього зробимо справжню газовану воду, але тільки не звичайну, а наукову. І для цього нам знадобиться ось така спеціальна колба. Вона називається колба Бунзена. Як ви вважаєте, хто це такий цей Бунзен? Навіть не знаю. Великий науковець. Точно, це хімік такий науковець, який її вигадав, і відрізняється вона від звичайної колби тим, що в неї є такий спеціальний носик. Він нам дуже знадобиться. А ще в неї є ось такий корк. Зараз ми його тут покладемо. І для того, щоб зробити газовану воду, нам, по-перше, потрібно що? Ну, власне, вода, так? Одягайте рукавички. Вода у нас незвичайна, це окріп. Він потрібен нам для того, щоб створити максимальну різницю температур. Зараз Поліна Дмитрівна налє оцей окріп сюди до колби Бунзена. Наливайте. Щоб наша газована вода була красивою, нам потрібно додати туди що, як ви вважаєте? Наливайте. Можна іще повністю. Дуже добре. Що ми туди додамо? Як ви вважаєте, що це таке червоненьке? Зараз ми її трошки пофарбуємо. Це звичайна така харчова фарба. Ми її додамо сюди. Тепер її треба трошки збовтати. Беріть колбу і ось так от робіть. Так, кругові такі рухи, дуже добре. Тепер, щоб наша газована вода була смачною і дуже добре пахло, додамо туди трошки отакого ароматизатору. Він із запахом кокосу. Я думаю, що глядачі його не відчують, але все ж таки нам буде приємно, так? Дуже добре. І тепер найголовніше, потрібно додати туди трошки сухого льоду. Готові? Так. Беріть жменьку і насипайте. Є, пішла реакція. Давай ще трошки, ще. Дуже добре, ще можна, ще. Ми ж полюбляємо, щоб було багато газованої води. Дуже добре. Тепер залишилось корком закрити. І виходить у нас от така штука. Можна вдихнути, відкриваєте рота. Дуже-дуже приємно. Як мені здається, ой, і запах, який запах, якби ви тільки відчували його, дуже добре, він цілковито безпечний, спробуйте ще, він додає плюс 5 до інтелекту, плюс 2 до сили, будете отримувати добрі оцінки. Ми будемо продовжувати, а з вами нам пора прощатися, до побачення. Бувайте!